У Слов'янську встановлення пам'ятника загиблим мирним жителям під час бойових дій стало причиною бурхливої дискусії серед міських активістів. Поштовхом став оголошений управлінням культури і туризму Донецької адміністрації відкритий архітектурний конкурс на кращий проєкт пам'ятника, який планується встановити на місці пам'ятного знаку у Центральному парку культури. І хоча ще не надійшло жодного проєкту від скульпторів, громадські активісти вже заперечують проти його майбутньої назви. Мирним мешканцям Слов'янська та Миколаївки, що загинули під час антитерористичної операції. Активісти вважають таку назву антиукраїнською пропагандою, про що написали звернення до голови області Павла Жебрівського. Вимагаємо змінити напис на пам'ятнику на зразок мешканцям Слов'янська, що загинули внаслідок окупації міста російськими терористичними озброєними формуваннями. Про результати розгляду звернення просимо повідомити за адресою. Далі вказується адреса і контактний телефон. На думку місцевих активістів, у назві має бути вказано, що мешканці Слов'янська загинули у результаті окупації міста російськими загарбниками та терористичними бандформуваннями. В умовах пам'ятника має бути вказано зміст, сенс, ідеологічна спрямованість. Це є умови, те, що ми хочемо бачити в цьому пам'ятнику. Місто перебувало під окупацією внаслідок агресії Російської Федерації. Внаслідок завершення на території міста 5 липня 2014 року антитерористичної операції та звільнення Слов'янська від контрольованих Російською Федерацією незаконних збройних формувань. Стаття 10 входить, це міські свята, день визволення міста від російсько-терористичних угруповань. Так що я вважаю, що даний пам'ятник должен максимально близько бути к статуту. Моя особиста пропозиція, вона виходить тільки від мене. Я хотів би, щоб надпис був приблизно таким: пам'яті мирних жителів, загиблих під час окупації міста проросійськими терористичними угрупованнями. Я поясню, чому. Якщо ми пишемо російськими, то ми забуваємо про Славіка Пономарьова, а забувати не можна. На сайті була, от, то, это, була виставлена формулировка, яку я зачитую вам. Пам'ятник на честь загиблих мирних жителів під час проведення АТО в місті Слов'янську. Так було написано і так було людям доведено і було проголосовано. От о чому я говорю. Ви признаєте російсько-українську війну чи ні? И Верховна Рада, и президент как главнокомандующий, вопросов и правительство нет, говорят о проведении антитеррористической операции. И я по-другому выражаться не имею права. Після тривалих баталій на зібранні було прийнято рішення щодо остаточної назви майбутнього пам'ятника. Вона звучить так: вічна пам'ять мешканцям Слов'янська та інших міст, що загинули внаслідок окупації російськими загарбниками та терористичними бандформуваннями у квітні-липні 2014 року. Текстовка буде використана обласним департаментом культури в конкурсній документації для того, щоб мати в виду в заданні на виконання цього пам'ятника, що іменно такий текст жителі міста Слов'янська, активні жителі міста Слов'янська хочуть бачити на пам'ятники. А до того часу, поки не буде встановлений пам'ятник, активісти пропонують замінити меморіальну дошку і на пам'ятному знаку, що встановлений у Центральному парку культури, або взагалі його прибрати. Після цей пам'ятник, поки там цей конкурс, поки його будуть ізготовлювати потім, этот памятник, пока его будут устанавливать. Но табличку мы должны поменять. Все. Нет, значит, вообще убрать этот памятный знак, и он не должен быть. По памятному знаку тут достаточно сложный вопрос. И, ну, скажем так, этого собрания его мало для того, чтобы решить такой вопрос. Чи буде ж сам пам'ятник, це поки залишається питанням, адже жодної ескіз ідеї від скульпторів не надійшло. До теперішнього часу ще жодна людина, жодний скульптор не надав свої пропозиції, тому цей пам'ятник може і не відбутися як такий.